їхньої вдачі ми не знаємо. Він може виляти вам хвостиком, а через хвилину він може схватити вас за руку, якщо ви протягнете до нього руку. Тому ніхто не знав, як зловити, як допомогти цій собаці, і зателефонували в зооконтроль. Через сутки вони не відгукнулися. Я потім свого телефону телефоную, а в них, мабуть, стоїть якась або блокіровка, або мій телефон блокує, тому що в мене там є якісь антиспами, анти щось там є, понаставляли там. І мій телефон не пропускав, мабуть, державну структуру телефон. Тоді я телефоную з її номера. Один, другий, третій номер, той тебе туди посилає, той туди, той якісь такі, а той розповідає, які у нього проблеми. Державна структура, яка називається зооконтроль, починає от таким чином себе вести. Я це все вислуховувала на всі ці номера телефонів. Телефоную на слідуючий, які мені сказали, що там сидить диспетчер, який записує. І перед цим, сутки назад, ми до цього диспетчера записалися. Я їй телефоную, а виявилося, що то взяв уже трубку він. І таким тоном мені відповідає: «Алло!» Перший раз я до нього говорю, він мені оце «Алло!» каже. Другий раз телефоную, він каже «Ме-ме-ме-ме!» Третій раз я йому щось розповідаю, потім я запитую. Я попала в зооконтроль? Він мені каже «Да». Ну і, звичайно, нарешті вони мене дістали. Ця державна структура. Тут, друзі, мене прорвало. Дашка, йди сюди. Ну, йди до нас за компанію. Що ти мене залишаєш? Мені треба, щоб хтось мені допомагав, чи ні? Моя ти дівчинка. Моя ти хороша дівчинка. Моє ти чудо. Носики, носики. Носики, мої хороші. А зараз менше. Ну, ось таким чином махнула вона нам пока. Я йому кажу: шановний, сутки назад ми телефонували до вас з цього номера на цей самий номер. І там записали. Він мені розповідає: у нас нічого ніде не записано. Ну, це вже було, звісно. Я кажу, як не записано? А у нас ще й виявляються телефони, налаштовані так, що кожна розмова записується. Я кажу, зараз шукаю всі розмови. Я виставляю скрізь, де є, в усіх соцмережах цю розмову. Йому іще сказала одне. Я розумію, що то звичайно, як ото кажуть, звичайний робітник. Це є державної структури, зооконтроль, які називаються. Але я йому сказала все те, що про них думають нормальні люди. Те, що вони сидять на наших грошах, тобто на державних. Адже ми платимо податки, а зарплата з тих податків іде державним структурам. Далі, те, що вони назвалися зооконтролем, або їх колись назвала держава, або ті, хто був до неї присмоктані, зробили таку структуру. І вони ще прикриваються всіми цими тваринками. І, звичайно, як ми знаємо, просять у людей кошти на те, щоб годувати тваринок цих, на те, щоб лікувати. А народ же у нас добрий. Звичайно, по гривні, та й дивися, 30 мільйонів є. З 30 мільйонів населення. Це так, друзі. Поговорила я з ним, поговорила. У мене сьогодні